Mirror House Production представляет. Одного разу на пустоши. Бавруля. Бобкэт. М202. Велоцираптору в роли Кипча Смерти. А також Корбин Даллас, Джесс Уилкинс та Инчи. Ей, дозвольте мені задати вам питання. Що найсмачніше, що ви коли-небудь їли? У мене є цей рецепт омлету кігтя смерті. Мене аж свербить, щоб спробувати. Біда в тому, що мені потрібно яйце кігтя смерті. В кар'єрі на північ звідси повно кігтів смерті. Тож там десь повинно бути яйце чи два. A few moments later. To my little friend!